Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, з вами Олександр. І сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 6 жовтня хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 10-16 градусів, а вночі плюс 9-11 градусів тепла. На Тернопільщині 6 жовтня ясною погодою нас не порадує хмари, закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря в день плюс 11-17 градусів, а вночі плюс 10-12 градусів тепла. Передаю привіт своїй коханій Наталії Романовській. Також хочу передати привіт своїй мамі Марії Григорівні. Я тебе дуже люблю. Твій син в телевізорі. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.